Попри війну, за кілька днів українці зустрічатимуть Новий рік. На ринках Ужгорода вже доволі людно. Усі завчасно намагаються підготуватися, придбати продукти, смаколики. Що ж покладуть на святковий стіл? Класичне олів'є, звичайно. Ну, ікру, треба себе любити і балувати, так. Трошечки венця. Ну, хто що там, так? Венця, коньяка. У кого що? Може, в когось і пиво. Що ще? Хліб обов'язково. Та й думаю, для фігури досить. Ми скромно будемо святкувати. Мандарини, щось солодке. І на цьому все. Традиційно олів'є, я не знаю, що замовить чоловік, то я буду готувати. Цього року, вочевидь, за традиційний новорічний стіл українцям доведеться заплатити набагато більше, ніж роком раніше. Продукти на ринку задорожчали в рази. Ми вирішили підрахувати ціну традиційного новорічного олів'є. Тож в першу чергу купимо яйця. 6,26, деякі друга категорія, а так не дуже впали. Вони це так і тримають, откуда впадуть? Як світла нема. А то вже хто докладається інкубаторами, тим і... Нам для великої миски олів'є достатньо 5 яєць, тож із гаманця мінус 30 гривень 10 копійок. За цю суму минулого року можна було придбати 15 курячих. Кілограм картоплі вартує 15 гривень, що теж в рази дорожче. Економимо, беремо на 10 гривень. Скільки ж коштує морква та цибуля? 35 і 35. Все дороге. Ну, знаєте, то тепер для нас усіх важкий час. Може, як можемо так виживати. Людям ще гірше. Добре, що ще мир у нас тут. Більше ніж удвічі задорожчали ці овочі. Взяли 2 цибулини та 3 морквини на 17 гривень. Для лінивих господинь на ринку можна знайти і консервовані огірки. Правда, теж не дешево. 130 кілограм, але вони дуже вкусні. Є сулені 100 гривень кілограм. Собі закладуємо? Да. А свіжі почому? Свіжі 90. На ковбасу то ціни різні, в залежності від сорту. Можна придбати і за 100 гривень кілограм, і за 500. Ми купуємо варену. За пів кілограма з гаманця віддали 120 гривень. Ще мінус 32 гривні. Ну, горошок є ціна 30 гривень, і за 32 гривні. Доходить до 40-42 гривні, залежить від фірми. Ще наше олів'є потрібно заправити. Ось і майонез. Майонез залежить від жирності, об'єму. Наприклад, якщо взяти пів літра майонезу, то... жирність маленька, виходить 40 гривень, 60 гривень, 68, а в європейській навіть до 88 доходить. Ціни різні. Салат готовий. І щоб приготувати його, нам довелося витратити 265 гривень. А за підрахунком експертів, така ціна є вищою за минулорічну майже на 42%.